Раз, два, три, четыре, пять Як чутно як видно. такс джам-джам привіт. Артур Келі, привіт. Програмер Android. Добрий вечір. Так, а чому всі відео були видалені? А, ренеймед не видалені, перейменовані. Ну, тому що канал перейшов на українську мову. Тому я перейменував всі відео. Я, я чув таку думку, що андроїд-розробники скоро стануть нікому не потрібні, тому що всі хочуть, хочуть крос-платформу, а краще крос-платформа це веб. Ну, знаєте, я чув таку думку, що 15 років назад всі програми вже напишуть, і програмісти теж стануть непотрібні. Ну, типу, програміста можна звільнити в двох випадках, якщо він нічого не робить, і якщо він все зробив. От, але до сих пір програмісти все не зробили. А загалом. Як чутно, як видно, там я чув, що минулого разу і позаминулого разу була проблема з пікселізацією камери. От, типу, якщо я тут щось отак-от танцюю, да скажімо так, то погана картинка. Ну, я спробував це виправити, не знаю, чи вийшло Сподіваюся, що хоч стало трохи краще. От. Так, для цього є старі розробники, які є. Да, старі розробники, які не потрібні, а, нові не потрібні. Ну, не знаю, побачимо. Поки вся історія говорила про те, що навпаки попит тільки збільшується. Ну да зараз де якби циклічна да, рецесія, що спочатку там в момент ковіду набрали дуже багато людей, тепер дуже багато людей звільняються. Але я думаю, що це теж пройде з часом Ну, коротше, найближчим Електрон вже скільки існує на десктопі, але, ну, якось не так, що він прям взлетів дуже сильно. Да, багато додатків на ньому пишуть. До речі, те, що пишуть, воно так тормозить. Жесть. Так що я сподіваюся, що у нас ще робота буде. Так, програмер Android. Привіт. Привіт. Так, ну що, який у нас план на сьогодні? План на сьогодні продовжити минулу тему тему про roadmap Android-розробника. Нагадаю, що у нас, в принципі, родмап дуже-дуже простий. Якщо дивитесь, да з самої самої такої верхньої абстракції, да, вивчаємо Java опціонально, причому потім, потім вивчаємо Kotlin і потім вивчаємо Android. Вот. А сьогодні, ну, вчора. Вчора, минулого разу, два тижні тому назад ми поговорили повністю про Java, Сьогодні повністю поговоримо про Kotlin. Але спойлер, навіть перед тим як починати про Kotlin, я пару слів ще про Java вставлю, тому що до тієї великої діаграми, що я вам показував, в мене там є невеличке доповнення. От я вже оновив посилання перед в попередньому стрімі. На Тайру Адмап, тому що там відбулись невеличкі зміни, тому я їх сьогодні якраз коротко покажу. Це буквально 5 хвилин. А потім перейдемо до Котліну. От. Йовген, привіт. Джуни вже не потрібні будуть, бо Нейронка замінить їх. Мм. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, робота сама трошки поміняється. Будемо нейронки використовувати як інструмент, як варіант. От. Ну, от, наприклад, якщо взяти чат GPT, Да я його там пробував трошки використовувати, і зараз, ну, як сказати, більше часу йде на те, щоб пояснити йому задачу і щоб потім виправити, а якісь специфічні теми він робить або неправильно, або не знає, як робити. Ну у крайній мірі з тим, що я стикався, можливо, в інших сферах, от я чув, що, наприклад, баш скрипти, він просто феноменально пише. Але якщо брати якийсь конкретний кейс, там не знаю, в домейн слої з алгоритмами, то він ще трошки недоопрацьовує, скажем так. Тому. Скажімо так, не можна просто взяти, посадити чат GPT чи якусь іншу нейронку і сказати, на тобі таску роби. Ні, треба так само, як і програмісту, її треба дуже коректно описати, потім поправити, потім пофіксити баги. От, коротше, любій нейронці зараз потрібен ментор. Можливо, років через 5, 3, 10 це зміниться, але зараз поки так. Окей. Ну, раз більше запитань нема, то перейдемо. Значить, по першому пункту, що я там поправив по поводу Java, я додав декілька таких нюансів, про які забув розказати раніше. А саме додав про рекурсію трохи, тому що все-таки іноді програмістам навіть на Андроїді, треба працювати з рекурсією. Так, да, ви не повірите, але іноді навіть і таке трапляється. От, тому про рекурсію все-таки треба хоч щось знати. Да, що це там функція, яка викликає саму себе, да, або метод, який викликає саме себе. Або є ще там пряма рекурсія, непряма рекурсія, рекурсія, да, коли метод А викликає метод Б, або метод Б знову викликає метод А, і пішов, да, безкінечний цикл. От, тому про рекурсію теж. Треба хоча б мати розуміння, що це таке. На співбесідах можуть спитати, де да, задачі іноді бувають з рекурсією. Також я не сказав у минулому відео про enum класи. В принципі, це не так, що прям серйозно щось, просто да, перелічення, вважайте, продвинуті константи з набором значень. Да. От. І також забув упам'янути, що є такий клас Object з методами toString. Які теж треба знати, як працює, і особливо методи Equals та хешкод, за допомогою яких відбувається порівняння об'єктів. Там які вимоги до Equals та хешкоду, як їх правильно переопределяти, реалізовувати, як правильно використовувати. От оце прям люблять питати на співбесідах, тому так, да, я це додав. І також тут внизу іще додав Try Catch with resources. Да, фішка мови Java. Яка там раніше в перших версіях її не було, але потім з'явився try-catch with resources, це коли ви можете не просто там try-catch написати і зловити помилку, а ще й вказати якийсь ресурс, який можна закрити. да, Input stream, наприклад. От Якщо input stream засунути як ресурс в try-catch, то після виходу з try-catch він автоматом закриється. От що, в принципі, дуже корисно, щоб ресурси там системи не втрачалися. От. Так що якось так. Ну і це все. Все інше залишилось так, як є, тому, в принципі, ми можемо переходити до мови Kotlin. Тут теж така невеличка діаграмка, хоча справедливості ради скажу, що тут деякі частини да, вони взяті з попередньої діаграми, і вони повторюються. Тому, якщо ви вивчали Java, то деяку частину ви можете тут пропустити, якщо ці теми пересікаються. От, наприклад, якщо ми візьмемо самий самий початок, да, то тут буде все те ж саме, да, виберіть операційну систему, да, там Hard Mode чи Easy Mode, Linux або Windows, ну і так далі. Вивчите основу цієї операційної системи, да, що таке там файлова система, рут користувач, привілегії, базові команди, мова скриптова баш да, для терміналу, як працювати з терміналом та що таке змінна база. От. Ну і для Вінди, і для Windows тут трошки простіше, але в принципі все плюс-мінус таке саме. От це саме було і в минулому стрімі, коли я там про Java розказував. от. Далі, як не дивно, є знову сетап Java, тому що в нас Kotlin це якби gvm compatible мова програмування, і у випадку з Android воно саме таке є, чи компілюється в байткод Java. От. Тому. Аналогічно, як і в минулий раз, вставимо GDK-17 або користуємося тим GDK, який встановлений в комплекті з Android Studio. Встановлюємо, змінюємо зміну середовища PAS та Java Home таким чином, щоб з терміналу чи з командного рядка ви могли викликати команду Java-Version. Потім... Ну Це опціональна далі йде штука, бо я люблю, да, спочатку там не ідеєшку вам показати, а першу програму ми пишемо в блокноті, да, notepad, тому, тому ми ставимо компілятор Kotlin окремо. знову Проводимо маніпуляції зі змінною паз, в результаті ми в терміналі маємо вести команду Cotlin compiler version і вона теж має коректно спрацювати. І після цього відкриваємо тупо блокнот, пишемо саму-саму примітивну програму на мові Kotlin, яку можна легко загуглити, яка складається всього там з однієї з трьох ліній коду. От Hello World, компілюємо її, і виконуємо за допомогою Java. І це все. Це супер, і проїхали. І після цього встановлюємо ідеєшку Android Studio разом з Android SDK. от Оця вся штука опціональна, але я її рекомендую все одно пройти для того, щоб краще розуміти, навіщо потрібен компілятор і взагалі як все це працює. От. І от після це все те ж саме було і для мови Java. от Та тут по суті теж те саме, але для Мови Kotlin от І далі вже йде сама мова програмування. Kotlin. Отакі от справи. Олександр, добрий привіт. Питання: у ViewModel використовуються інші диспатчери у ViewModel Scope. Якщо використовується, то це ж не можна протестувати. Наприклад, як у репозиторії в конструктор, додається диспатчер весь диспатчер весь контекст. да в принципі, ну, скажімо так, це не роль U-моделі, да, якось там з диспатчерами взаємодіяти, але в теорії ви це можете зробити, вам ніхто не, ну, не забороняє в конструктор U-моделі теж передати диспачер і викликати весь контекст там переключати диспачери прямо в U-моделі, Тобто, якщо ви хочете це зробити, то ви можете це зробити. І да, якщо ви будете передавати саме через конструктор, то ви U-моделі все одно зможете тестами покрити. Якщо не будете передавати, то да буде трошки проблематично, скажімо так. Investments in the future Класний нікнейм. Привіт. Чи будеш залишати roadmap у відкритому доступі? Так, буду. Минулий roadmap по джаві вже є у відкритому доступі. Посилання є в закріпленому коментарі попереднього стріму, який можна знайти на каналі, там у вкладці Live або стріми. От. Євген, а що робити тоді тим, хто входить в ІТ, коли їм кажуть, що вони не потрібні? Якщо ці люди тільки бачать себе в ІТ, а їх якась нейронка замінить та залишить без роботи. А я скажу так: якщо поставити собі прям ціль, то ви однозначно її доб'єтеся. От це навіть не важливо, яка сфера, навіть якщо сфера, у якій дуже тяжко там війти. Все одно, ну, якщо ви там трудолюбива людина, якщо ви будете витратити на це багато часу, якщо будете працювати над своїми помилками, ви зможете зробити все, що завгодно, і в тому числі навіть і перевалити, да, знайти роботу на джуна, яку там зараз дуже дуже складно. Знайти, але все ж таки можливо. От. Тобто, скажімо так: стати топ-топ-топ якимось там мега, там, я не знаю, топ-10 кращим в світі. Да це не для кожного. Але стати топ-5% це байно. Це можуть в принципі при достатніх, скажімо так, трудолюбії, при достатньому це можливо зробити. Перевірено на собі. От. Віктор Манза, привіт. А, Broken Zox. Якщо я встановлю GTK 17, чи повинен я змінювати версії з 1.8 до 17 в build.gradle? Uh, дивіться, зараз у вас там останній плагін, Gradle плагін, який 8.0, да, і там 8.1, 8.2, і да, які зараз uh, будуть ось виходити, чи вже, мабуть, 8.1 вийшов, я, я точно не в курсі, але от, от вони якраз да, зараз виходять. Ну, 8.0 вже, то, вже точно є. От вони працюють з GDK17, але там ще з'явилась така штука, як gvm Toolchain. От, ви можете подивитись в цьому напрямку, і там, по ідеї, ви можете вказати версію да, Java, яка буде використовуватись да, версія GDK, і він буде автоматично цей GDK навіть скачувати, встановлювати, щоб скомпілювати ваш проект. Тобто, це, скажімо так, запускатись компілятор там, і всі тулзи Java, вони будуть в GDK 17, але, скажімо так, таргет GDK він буде меншої версії, тому це можливо зробити. Олександр, добрий привіт. Дякую, дякую. Броче, збокс 8-2. Ага, вже вийшла, значить. Ну, я, я просто дивився, мабуть, десь тижні два назад там, наче бета-версія тільки була. Можливо, я вже помиляюсь. Ну, треба буде окей, пер, після стріму, перевірю. Ну, коротше, якщо підитожу, підсумувати, то 8-версія вже якби повинна працювати з gdk 17. І всі версії повинні співпадати. Як раніше, це було просто ворнінгом зараз це вже error, і тому ввели в цей GVM-толчей. Отак. От. Ага. Ну що, питань наче більше нема. Окей, тоді рухаємось далі. Можливо, ми сьогодні швидко все пройдемося по цьому роудмапу, можливо, і ні. Побачимо. Мова програмування Kotlin Ну, коли ви пройшли оцей весь етап, да то ви вже знаєте, що є там функція main з аргументами, і ви можете там надрукувати println hello World, і цей текст виведеться на екран. Після цього ми можемо починати вивчення змінних. Якщо ми не почали їх вивчати ще, коли там джаву проходили, або якщо вирішили скіпнути і пропустити Java, то вивчаємо, що в Kotlin є ключове слово var і є ключове слово вал. Val, да? val – це значення, яке не можна змінити, один раз положили в змінну і все, більше його змінити не можна. І є var, куди можна там число переназначити, було 2 стало 3, було 5 стало 7, чи там текстовий рядок і так далі. І також відмінність мови Kotlin від мови Java в тому, що в Kotlin можна також додавати, скажімо так, не обов'язково писати клас, да, щоб писати якісь там методи, додавати. Є топ-левел функції, топ-левел константи і так далі. Тобто, в принципі, ви можете просто написати от, відкрити текстовий файл повністю пустий, написати там val a равно 10, от, і функція там функція main, fun main, і пішло, поїхало от Ну і константи сюди, да, wow. так, конствал. Це така сама-сама-сама база. І далі, після того, як ми зрозуміли, що є у нас змінні, як вони об'являються, ми знайомимося з котліновськими типами. Котліновські типи майже абсолютно такі ж самі, як у мові Java. А саме є integer, long, short byte, один символ одиничний характер, чар, флот, double і да числа сплавичою, крапкою, буліновський тип, ну і числа різної довжини. от Відмінність тільки тут в тому, що коли ви працюєте з цими числами. В Kotlin, то вони для вас представляються не як примітивні типи, а як об'єкти. Хоча насправді, якщо там скомпілювати, то вони все одно перетворяться в примітивні типи, але да є, да, є така особливість. Ну і плюс там в останніх версіях мови Kotlin з'явили ще й unsigned типи, чого не було в Java. Наприклад, Да, Unsigned long, Unsigned int, Unsigned Short і Unsigned Byte. Тобто, якщо оці числа integer long, short byte, це по суті від там мінус якогось там значення до плюс великого, Якогось значення, чи якщо там float double мінус безкінечність, там плюс безкінечність, да, то з unsigned типами у вас будуть значення від нуля і тільки далі позитивні, тобто невід'ємні значення. От. І також ми знайомимось з типами string, тобто текстовий рядок, тип. Any, да, це базовий тип для всіх-всіх інших типів, які є в мові Kotlin. І ще ми знайомимося зі спеціальним дуже цікавим типом, який називається Unit. Unit це, по суті, аналог Void в Java. Тобто це тип, який от, як. Він існує в єдиному екземплярі, і він використовується просто як заглушка замість void, От скажімо так. Тобто будь-яка функція, яку ви там описали, яка повертає юніт або яка нічого не повертає, насправді вона повертає саме юніт. От. Ну і також в Kotlin є така особливість, що за замовченням всі типи вони не nullable. Тобто у Java було таке поняття як ну. Да, Особливе значення, яке відповідає тому, що в зміні нічого нема. Да. В Kotlin, да, в Java, скажімо так, є така проблема, що одна з найчастіших помилок, яка виникає при програмуванні, це NPE, ну Pointer Exception. Да. Якщо взяти там, я не знаю, статистику по всім ексепшенам, які є в Java програмах, то там більше половини це просто ну Pointer Exception. От програмісти сиділи, сиді, сиділи, думали, думали і вирішили, що ну це погано. І тому в новомодній мові Kotlin вирішили, що за замовченням всі типи будуть non nullable. Тобто ви не можете там написати вал а двоєточія тип integer рівно 0, наприклад. от Для того, щоб можна було присвоювати 0 в змінну треба її позначити як 0, або за допомогою спеціального там. Знаку, да, знак питання. От якщо тип закінчується на знак питання, то він може бути нула, да? він може містити значення null. Ну і також на цьому етапі ви вивчаєте, в які типи мап'яться оці котліновські типи в Java, тому що все-таки Котлін-програма вона компілюється в Java байтко. От. От, і, в принципі, все про типи. От, Ну і далі переходимо до операторів. Перша частина операторів саме очевидна, це арифметичні оператори над числами, плюс там над текстовими рядками. А до речі, в Kotlin також текстові рядки можна підставляти там по шаблону. Ну це от коли ви вчите тип стрінг, то ви от на цьому етапі це вчите. Тобто там не треба писати, що текстовий рядок такий, то плюс таке то число. Ви можете просто в текстовому рядку placeholder підставити, і в них будуть підставлятись інші значення. От. Тут же ви вивчаєте буліновські операції порівнювання, да, там рівно, нерівно, більше, більше рівно, там менше, менше рівно і так далі. І оператор обернення. Да, тобто, якщо було true, то стало false. Якщо було false, то стало true. От. Ну І все те саме, що і в Java, і в else, і and, і or, да, complex conditions це комплексні. Набуленські операції, скажімо так, да? це я вже розказував на минулому стрімі. Що якщо умова А і умова Б виконується, то тоді і загальна умова теж виконується. Якщо ми беремо там оператор OR, то якщо хоча б одна з під виконується, то і вся умова теж виконується. От, ну і в Java був такий оператор, як Switch, а в Kotlin є більш продвинутий оператор, який називається when. Фішка цього оператору заключається в тому, що він може приймати не тільки якісь там примітивні константні значення, як це було в мові Java, а й більш там складні вирази от Там, по суті, можна цілі, цілі умови задавати, як в IF, але це буде when, Да? Тобто, якщо в if у нас зазвичай є вітка головна після Іфу і вітка побічна, після else, ну, в принципі, там можна else if додавати, але виглядає вона не так красиво. от А виконуючи використовуючи оператор Вен, ви можете там кучу умов позадавати, і таким чином у вас типу буде більш красивий код. Хоча зазвичай кажуть, що Вен використає. Оператор Вен, це теж мове тон, є й таке, скажімо так, мнение, да Але тим не менш, ви можете його, якщо вибирати між if else if, то краще Вен. Ну, якщо в нас if та з декількома гілками, то краще вже Вен. Ну і фішка мови чисто Kotlin за того, що в неї є nullable і non-nullable типи. То є Elvis оператор і сейф Call оператор. Що це за оператори такі, ну, це такі оператори, які дозволяють вам у випадку, якщо у якійсь змінній буде, якщо вона поверне вам ну, то ви можете виконати якусь іншу операцію, або там присвоїти якесь інше значення. От. І сейф Call оператор це по суті, якщо у вас об'єкт є нулом, змінна є ну то в Java, якщо ви на ній викличете якийсь метод, то це була ну буде ну no pointer exception. А в Kotlin, якщо ви будете не просто писати крапку, а знак питання крапку, то у вас не буде null no ну exception і просто нічого не виконається. Тобто це вважайте синтаксичний сахар, скорочена, скорочений запис перевірки, if там a не рівно ну, то зроби тото. -то. От в Kotlin можна так не робити. В Kotlin можна просто написати назву там змінної, знак питання точка і далі викликати на цій зміні все ще завгодно. Отак от. Так. Далі у нас йдуть масиви, причому в Котліні є спеціальний клас Array, який відповідає за структуру даних по суті масиву. о І є також примітивні масиви, да там типу інтерей, байтарей і так далі. от І всі вони мапляться в примітивні масиви в, мови, в мові Java. от Ну і після цього вже йдуть більш складні оператори. Да, саме класна штука, яку студенти чогось дуже не люблять, це цикли. А саме цикл for, Цикл while do і цикл do while. Це в принципі точно такі ж цикли, які є і в мові Java. Цикл for це по суті перелічення. да там Зроби там цю операцію там від одного там до, до кількості разів, да там 100 разів, наприклад, пройди по всім елементам масиву. While do це цикл з передумовою, тобто спочатку пере... Перевіряється умова циклу. Якщо вона виконується, то ми йдемо по циклу. Якщо вона перестає виконуватись, то ми виходимо з циклу. Ну і do while це цикл з після умовою. Відмінність тут тільки в тому, що умова перевіряється після першої ітерації циклу, і тому хоча б раз цикл виконається. От. Ну і плюс є ще так звані екстеншн-методи в мові Kotlin for each indexed і foreach їх теж в принципі можна використовувати. Тобто, наприклад, замість того, щоб писати там my array, там for там i in my array, то зробити то, то ви можете написати просто each і далі в фігурних дужках описати цілу вашого циклу. І це буде проходження по всім елементам масиву. І точно так же можна викликати там index. В цьому випадку у вас тут у фігурних дужках буде. Буде не тільки елемент масиву, там поточне, а ще й індекс цього елементу. Це іноді буває корисно. Скажімо, більш культурний запис циклу. От. Ну і далі, так як ми на цьому етапі вже познайомилися з циклами, то тут у нас зазвичай виникають всякі проблеми, баги, помилки в коді, тому нам треба вивчити логування та дебаг. Що таке стеде що, що таке стандарт терор, та, там точки зупину програми, і як виконувати програму а, Лінія за лінією. Да? Покроково. От. Так що, от так-от. Ну, а далі йдуть ексепшени. І тут треба, до речі, знати відмінність ексепшенів побилок в Java і в Kotlin. В умові Java є два типи ексепшенів, це checked exception та unchecked exception. В Kotlin, Скажімо так: checked exception не існує, і всі вони є unchecked. Тобто в Java, якщо був там Checked exception, то коли якийсь метод там викидував це виключення, то його обов'язково мав хтось спіймати. Котліні це не обов'язково. Ви можете кидати кидатись там будь-якими ексепшенами і можете їх наловити. Так, да, програма крашнеться, але ну вона у вас буде компілюватись, як мінімум. От. Ну і є ще один спеціальний тип в мові Котлін. Да? От ми знаємо вже тип Any та тип Unit. А це є ще один спеціальний тип, який називається nothing. Да? Тобто нічого. Це тип. У якого нема взагалі ніякого екземпляру об'єкту, і його неможливо повернути. Тобто, ви не можете там написати, що якась змінна має тип nothing, і в неї там щось положити, і з неї щось дістати. Тобто, nothing це такий тип, у якого немає взагалі екземплярів, тобто це ніщо. Його взагалі не існує. І такий, наприклад, оператор, як е, Thrue Exception, да, тобто той, який викидає виключення, то він повертає тип nothing. І якщо, наприклад, якась функція повертає тип nothing, це означає, що ця функція ніколи не повертає ніяке значення, і значить весь код після цієї функції він просто тупо не буде виконуватись. От. Е, специфічний такий тип ну взагалі може бути да, так в теорії незрозуміло, навіщо він потрібен, тому це треба просто почитати. І та попрактикуватись, так подивитись на особливості та як він працює. от І після цього в нас вже йдуть колекції. Тут, в принципі, така ж саме фігня, як і в Java. У нас зазвичай самі-самі основні три колекції це ліст, сет і МАП. Ліст це список, да упорядочений список елементів. Сет це набор різних елементів, тобто колекція, в якій не може бути однакових елементів, і МАП це. Словник, ключ значення. Тобто по ключу можна якийсь елемент покласти, і по ключу його можна потім назад отримати. Відмінність тут От тільки в тому, що зазвичай в умові Kotlin, якщо в умові Java ви конкретно при створенні колекції вказували якийсь конкретний тип цієї колекції, там ArrayList, LinkedList, то в Kotlin, ну в Kotlin ви теж так можете зробити, але зазвичай в Kotlin вказують або List, або MutableList. Ліст це немутабельний список, ви його один раз створили, поклали туди декілька елементів, і все, ви їх не можете не видалити, не додати нові, там, і все, от вони у вас лежать. А Mutable list це такий список, який можна змінювати коли завгодно. І відповідно теж саме у нас з колекцією set і теж саме у нас з колекцією MAP. Створюються вони за допомогою там спеціальних функцій, які там називаються List of або mutable list of, ну і відповідно set of або mutable set of і так далі. От Також ви на цьому етапі вивчаєте базовий, базовий інтерфейс Collection та iterable, Да? Це, по суті, типи, від яких наслідуються всі інші колекції, там List, Mutable, list Set, Mutable Set і так далі. І на цьому етапі ви також вивчаєте дещо нове, чого не було при вивченні мови Java, це операції, додаткові операції над. Колекціями, які ще називають да, Transformation Operation, да? тобто операції, які трансформують колекцію в якусь нову колекцію. А саме, наприклад, це можуть бути самі популярні методи, це MAP і filter. Тобто, у вас може бути список наприклад типу integer, да? тобто в списку будуть тільки числа. Ви можете написати list.map і далі задати функцію перетворення. І в цій функції перетворення ви можете перетворити там числа на текстові рядки, ну або навпаки, і взагалі, щось своє придумати. До речі, я помітив, що в мене тут орфографічна помилка, треба буде виправити. Окей. Ну і фільтер, да, це фільтрує колекцію, ну і плюс ви можете інші якісь оператори операції загуглити над колекціями. І плюс фішка мови Kotlin заключається в тому, що математичні оператори, такі як плюс-мінус, і там плюс рівне, мінус рівно, їх теж можна приміняти над колекціями. Наприклад, у вас, у вас може бути список з трьох елементів. І ви можете за допомогою оператора плюс додати туди, туди ще один елемент, або там плюс дорівнює. У вас буде там новий ліст, у якому вже буде 4 елементи. От, тому да, оператори можна приміняти і над колекціями. І далі теж чиста фішка мови Kotlin, це окрім колекцій є такі поняття, як ranges, Sequences і Kotlin destructing. А ranges це, скажімо так, такі типи, які представляють от набір від. Чогось до чогось, да? там наприклад, набір чисел від одиниці до 100. І насправді, якщо такий спойлер спойлер да сказати, якщо ми беремо цикл for loop, наприклад, то для того, щоб там цей цикл пройшов там по масиву, то ми створюємо для цього циклу range, да? там, індексів від 0 до 100, наприклад. от ну і таке подібне Тобто це спеціальний тип, який представляє якийсь проміжок, скажімо так. Sequences – це. Ну, скажімо так: це набір елементів, да, який при цьому рахуються ліниво. Тобто, от коли ви викликаєте такі от оператори, як map і filter на колекціях, то зазвичай це призводить до створення нової колекції. І відповідно, якщо ви декілька таких операторів підряд викличете, то у вас підряд буде створено там ліст, потім буде ліст після мапу, потім буде окремий ліст після фільтру, потім, якщо у вас буде ще один мап, то буде там третій ліст після мапу. Тобто пам'ять доволі швидко може захламитись там об'єктами, які мають дуже короткий а, цикл життя, але тим не менш, а, вони якийсь зараз в пам'яті є. От. Тому sequences, да, або послідовності вони поз... дозволяють від цього, скажімо так, позбутися такої от логіки. І в цьому разі, якщо ви будете свою колекцію спочатку перетворити, перетворити її на послідовність, а потім будете викликати купу операторів, то це вже буде типу, більш ефективно і навіть це буде ліниво. Тобто не буде лишній раз там, для непотрібних елементів оператору, вони виконуватись не будуть. Тому про цю штуку теж треба дещо вивчити. От. Ну, і Kotlin Destructing це така особливість, що е, ви можете, скажімо так, у вас може бути колекція з двох елементів, а далі ви можете написати там зміну вал А кома Б рівно вашому лісту. І в ці змінні відразу попаде відповідно нульовий і перший елемент. Тобто іноді це буває просто корисно, це синтаксичний сахар, скажімо так. Ну, а далі у нас іде функції. Ну, давайте там, може, у вас питання якісь виникли. В принципі, ніяких питань не виникло. Да? А ваш курс Jetpack Compose розрахований вже на тих, хто пройшов ваш курс по початковому Android, чи курс по Compose тільки для новачків? Ну, скажімо так, початкові три серії, да, які я там зараз публікую: це перша, друга і третя. Їх можна опціонально пропустити. Це скоріше серії да, для тих, хто вже більш-менш знайомі з Андроїдом, тому що там ну, доволі такі серйозні теми піднімаються, але ці теми, да, принципи розробки на Jetpack Compose, вони не тільки для Jetpack Compose, вони там багато для чого приміняються, і тому це буде корисно. Та, в принципі, це всім буде корисно. От, просто там третя частина, коли будемо розбирати домашнє завдання, воно розраховане не зовсім для новачків. А весь подальший курс, та всі відео, які будуть після третього, вони будуть дуже простими, і там буквально все буде на пальцях роз'яснено, роз так що я думаю, що він підійде і для новачків. Просто іноді в тих наступних відео, починаючи з четвертого, я буду звертатись до перших відео і казати: ага, ось тут на сам, насправді там Jetpack Compose приміняє такий-то. Принцип тому-то і тому-те. -то. А так, да В принципі, перші три відео можуть бути трошки складними для розуміння. Ну, перше відео то вступне там взагалі нічого нема, того no проблем. Друге відео з принципами розробки початпак Компост для новачків може бути трошки складним, але я там, наче, приклади коду. Шри такі, що, в принципі, плюс-мінус їх можна буде зрозуміти. Ну і третє відео буде да не для новачків, а для тих, хто вже шарить щось в Android-розробці. от А починаючи з четвертого там все буде дуже просто. Там в четвертому відео буде просто Hello World проект а в п'ятому відео прості компонувальники, типу row та COLUMN, І в шостому відео. Мабуть, про стейт поговоримо або про композабл-функції, як вони працюють, а потім про стейт. Ну, це от приблизний план на перші відео. От там після третього буде доволі простий матеріал. Володимир, привіт. На жаль, немає змоги додивитись, розкажете ще потім було. Ну, я залишу стрім в записи, тому все нормально. О. Окей. Повертаємось до наших баранів, скажімо так, до нашого роудмапу. І наступне, що треба розібрати, це функції. Да, в мові Kotlin можуть бути топ-левел функції, які типу не відносяться до будь-якого класу. От. Ну і тут початок точно такий же, як в Java. Ми вчимо, що таке аргументи, і додатково в Kotlin ще й вчимо, що таке дефолт-аргументи, да, які задані за замовчуванням, і іменовані аргументи. Ще функції можуть повертати якийсь тип, ну і взагалі що таке сигнатура функції. от ці, ці поняття вони дуже корелюють з тим, що є в мові Java, за виключенням там стандартних аргументів та іменованих аргументів. WarArgs це теж те, що є і в Java, тобто функція з безліччю з будь-якої кількості аргументів. Також вчимо, що таке function overloading, да це коли є дві функції з однаковими іменами, але в них різні типи. І можна викликати о, одну і ту ж функцію, да наче візуально, але Факту це дві різні функції. І плюс у мові Kotlin є ще така штука, що дуже короткі функції можна записувати без фігурних дужок. Тобто, якщо у вас там функція повертає якісь значення, то ви можете написати там fun ABCD, да, тобто функція, яка називається там ABCD, відкриваєте звичайну дужку, закриваєте її, пишете рівно і далі зразу щось повертаєте. Тобто це теж такий синтаксичний сахар, чисто щоб зменшити кількість коду. А от далі йде дуже вже kotlin специфічна така штука, чого в Java нема. В Kotlin є такі функції, як extension функції, inline функції та інфіксні функції. Extension функції це такі функції, які ви можете додати до якогось типу, який вже раніше був об'явлений. Наприклад, є такий тип, як string, да? текстовий рядок. Десь він тут був, ось, стрін. І ви хочете там не знаю, додати функцію, яка буде перевіряти, що у, цій, у цього текстового рядку там, там є пробіли, або яка рахує кількість слів в текстовому рядку. Ви можете написати екстеншн-функцію для типу String, і далі її викликати точно таким же чином, як і будь-яку іншу функцію, будь-який інший метод, який є у текстового рядка. Тобто ви там пишете текстовий рядок. Точка і там count words, наприклад, і вона вам порахує кількість слів. от це є сила Екстеншн-функції. Потім є така штука, як інлайн-функції. Це такі функції, які після компіляції пропадають і підставляються на місце виклику. До речі, про інлайн-функції в мене було навіть для спонсорів каналу два окремих відео. Там я прям. З байткодом показував різницю між цими інлайн-функціями. Тому, якщо ви бажаєте про них більше дізнатись, то посилання як стати спонсором є під відео. От. І інфіксні функції це функції, які, скажімо так, інвертований порядок аргументів та імені функцій. Тобто це коли ви пишете спочатку аргумент функції, потім пробіл і назву функцію. Це може бути корисно, наприклад, для функцій, які є математичними операторами. Да? Наприклад, в мові Kotlin всі операції над бітами, да? там побітові операції, вони об'явлені як інфіксні функції. От, тому ну, це теж чисто синтаксичний сахар. Насправді, після компіляції екстеншн-функції становляться там звичайними методами, інфіксні функції теж становляться звичайними методами. Ну а інлайн-функції взагалі пропадають і підставляються на місце виклику. От, тому це чисто синтаксичний сахар, який може бути дуже корисним, може там скоротити кількість коду або додати якісь нові фішки, от, які вам можуть там знадобитись і облегчити ваше життя. Ну і... Так само, оскільки я до Java сьогодні додав пункт про рекурсію, то і сюди я теж додав пункт про рекурсію. А саме ми вчимо, що таке рекурсивні функції, пряма, непряма рекурсія, алгоритми рекурсивні. Також вчимо, що таке stack overflow error. Да? Це коли ми, у нас рекурсія ушла в безкінечність і наша програма крашнулася зі stack overflow error, що ми там стек в пам'яті весь заполонили. І також в Kotlin є ще спеціальний тип функції, TailRack. Функції да, з хвостовою рекурсією. Ну, якщо чесно, от я скільки пам'ятаю, у мене про них взагалі ніколи нічого не питали, і я їх ніколи в житті не використовував. Але така штука є. Це така штука, що ви можете писати рекурсивну функцію да по деяким правилам, і потім компілятор її оптимізує у звичайний цикл. Тобто, це буде така рекурсивна функція, яка вам Error в теорії не зможе викинути, от щось типу такого. Отак. Далі йде вже більш така ООПшна штука, ми вже вчимо більш детально про класи та об'єкти. От, В принципі, до цього ми вже працювали з класами, просто не своїми класами, а класи, які є вбудовані в мові Kotlin. Колекції це теж там класи та інтерфейси. А, примітивні типи, в принципі, в мові Kotlin, якщо ви з ними працюєте, то вони представляються у вигляді класів та об'єктів цих класів. От, Ну і string – це є класом, і any – це теж клас, і unit – це, до речі, теж клас, якщо що, навіть nothing. Тип, це теж клас, але то таке. От. А тут ми вже вчимося створювати свої класи. В мові Котлін є таке поняття, як головний конструктор та вторичний конструктор primary та secondary. от Це теж треба, скажімо так, розуміти, в, чим, в чому їх відмінність, як їх використовувати. Ну і є, як у мові Java блоки ініціалізації. от Ну і є відповідно властивості, які в будь-якого класу, в будь-якій мові програмування. Також є окремий синтаксис для getter та сеттерів. Якщо в мові Java getтери та сеттери це були звичайні методи, то в мові Kotlin ви можете просто там додати властивість до класу і потім додати до неї спеціальним синтаксисом getтери та setter. В результаті getтери та сеттери будуть виглядати як звичайні змінні, як звичайні властивості, а не як методи. От це фішка мови Kotlin і це відмінність від мови Java. Ну І потім є методи. Методи абсолютно такі ж, як і в мові Java. Тут нічого нового, і тут же ми вчимо ключове слово «this». «This» — це посилання на клас, на об'єкт, всередині якого ми знаходимося. От і все. Ну і далі фішка знову чисто мови Котліна. Скажімо так, синтаксичний сахар. В мові Kotlin є спеціальні класи, які можна позначити замість ключового слова клас. Другим ключовим словом, яке називається Object. І також є Companion Object. От, Object- це, скажімо так, такі класи, які існують в єдиному екземплярі. Тобто, по суті, це сінглтони. Якщо в Java Singleton це паттерн який прямо окремо треба реалізовувати, то в мові Kotlin Singleton ніяк не треба реалізовувати. Клас, у якого є тільки один об'єкт в єдиному екземплярі, от він створюється за допомогою ключового слова Object. Ну, а Companion Object це така штука. Ну, скажімо так, в мові Java, якщо ви пам'ятаєте, там були такі фішки, як статичні методи. Та ну так, да, там були статичні методи і стати... статичні ті свойства да, властивості. В Kotlin статичного нічого нема. От, але зате в Kotlin натомість є companion Object. Скажімо так: Companion Object, да, це об'єкт companion, який теж для кожного класу існує тільки в єдиному екземплярі. Uh, але при цьому сам клас, да, у якого є компаньйон, да, він не обов'язково має бути в одному екземплярі, але у нього буде один компаньон. Тобто, це вважайте, така фішка дуже схожа на статичні методи в Java, але все-таки трошки відрізняється. От. Ну І тут ми вчимо, да, що таке mutable там класи, і immutable класи, тобто класи, які створюються один раз, і в них нічого не можна змінити або в них щось можна змінити. Ну і також би тут уже більш. Детально вчимо, що змінні на це насправді посилання на об'єкти, а не самі об'єкти. От тому, так. Тут ми вчимо таке поняття як references. Ну і після цього в нас є нам класи. Ну, NUM класи по суті, такі ж самі, як і в мові Java. Просто перелічення да типу, якого є декілька можливих значень. там Замість того, щоб створювати 5 констант, ми можемо створити нам клас, і в ньому буде 5 мож можливих значень, які приймає цей тип. Ну і більш детально вчимо клас A. да ми з уже вже ось тут познайомили, що це самий базовий тип, але тут ми вже знайомимося з ним більш детально. А саме як працює метод toString, навіщо? Він потрібен, як працюють методи equals та хешкод, і вони працюють точно так же, як і в мові Java. І також тут ми вчимо два більш детально два оператори порівнювання це двойне рівне і тройне. Так от, у мові Java, коли ви порівнюєте об'єкти за допомогою двох рівне, да, то це по суті порівняння посилання, що це об'єкти. Що це різні об'єкти. І навіть якщо в цих об'єктів однаковий, все одно, якщо це різні об'єкти, тобто ви можете створити там клас user, у якого ID буде рівно одиниці, і там name там рівно, там, Вася, наприклад. І ви створите ще один об'єкт точно такого ж класу, в якому теж буде там ID одиниця, і ім'я точно таке ж Вася. Коли ви такі об'єкти два порівняєте за допомогою двох рівне умови Java, то результат буде false, бо це різні об'єкти. От. В мові Kotlin, якщо ви такі об'єкти будете порівнювати за допомогою двох рівне, то це буде порівняння в термінах equals та хешкоду. Тобто, якщо у такого класу юзера є методи equals та хешкод, які задають спосіб, як порівнюються об'єкти, то тоді. Оце порівняння може вам вернути true, якщо правильно у вас ці методи реалізовані. Ну, або якщо це там дата клас, але про дата клас тро, трошки пізніше. Натомість еквівалентом джавівських двох рівнів в Котліну це три рівне. Оце вже буде порівняння самих е, об'єктів по посиланню. Якщо це два різних об'єкти, навіть якщо в них вміст однаковий, і по факту це будуть різні об'єкти, і результат порівняння буде false. Отакі от, от справи. Ну і далі також дуже специфічна штука для мови Kotlin, Ну не тільки для мови Kotlin, просто в Java такого не було. Це ви можете, скажімо так, свою логіку задавати не тільки для методів, які є в класах, але й для операторів, таких як плюс, мінус, там поділити, помножити. І купа-купа різних інших операторів. От ви можете своїм класом. Задавати, наприклад, наприклад, якщо ви пишете там клас, який там з лінійної алгебри, з алгебри, да, там вектор або там матриця, то матриці, матриці ж вони ж теж можуть перемножуватись. От ви можете для класу матриці задати, що оператор плюс буде працювати так-то, так-то і результат це буде сума там двох матриць, оператор мінус буде працювати по-іншому, і так далі. І оператор overloading дуже інтенсивно використовується саме от колекціями, саме тому на колекціях і можна викликати оператори плюс мінуси. І так далі. Тобто, це теж такий синтаксичний сахар мови Котлін. Ну, і далі йде досить популярна штука, яку часто використовують, я навіть в тому числі використовую, це дата класи в мові Котлін. Що таке дата-класи треба знати? Що таке дата класи Це класи, в яких Kotlin, по суті, це теж синтаксичний сахар, який за вас реалізує дюжинну логіку цих класів. А саме ці класи, вони автоматично вам додають до класу методи equals та хешкод, які порівнюють все, всі, скажімо так, властивості, які ви додали там до конструктору цього класу. От. Тобто, якщо ви створите дата клас з іменем юзеру, якого буде ідентифікатор і ім'я, то ви їх зможете зразу порівнювати у дві рівне. І це буде порівняння саме контенту класу, а не їх об'єктів. тому дуже така популярна штука. Ну і також дата клас реалізує за замовчуванням ще й метод toString. Тобто, коли ви такий клас будете робити, будете йому робити там принтлен в консоль або в лог, то він відразу покаже, що це ім'я класу таке-то, і він там складається з таких то свойств з такими-то значеннями. Ну і плюс дата класи легко робити немутабельними класами, оскільки до кожного дата класу додається ще й метод copy. Що робить цей метод? Цей метод дозволяє повністю скопіювати цей клас і опціонально перевизначити деякі його значення. Тобто, наприклад, у вас може бути дата клас юзер з 10 там, полями. Да? Ви можете на ньому викликати копій і створити ідентичного такого ж самого юзера, такий же самий об'єкт, але якесь там одне, два три поля, два-три властивості, ви їх можете замінити якимись іншими значеннями. От. Ну і компонент N це спеціальний метод, чи спеціальність навіть да, оператор, скажімо так, який працює в парі з kotlin Destructing. Це саме та штука, що якщо у вас в дата класі є там, наприклад, дві властивості, да, ідентифікатори юзерней, то ви знову ж таки за допомогою Kotlin Destructing можете написати там val a, b да, в дужках рівно. І ваш дата да, об'єкт вашого дата класу. І в результаті ID-шник попадає до ID-шника, і юзернейм попадає до окремої змінної юзернейма. От. Це теж чисто синтаксичний сахар. Тобто, уже на цьому етапі, як бачите, в Котліна є дуже-дуже багато всяких таких маленьких фішечок, яких не було в мові Java, які можуть трошки ускладнити розуміння коду, да? оскільки там є підкапотна магія, і в цьому філософія Котлін відрізняється від філософії Java. От то, що ми бачимо в коді, от так воно і працює. В Котліні, як бачите, під капотом може використовуватись будь-яка магія. от Але зате це більш е, робить ваш код більш компактним, набагато більш компактним. Тобто, якщо в Java вам треба було написати там три екрани коду, то в Котліні є точно такий же код, займе там два екрани, наприклад. от такі от справи. ну і Після дата класів ми вже знайомимось з пекеджами, да, що класи можуть бути розфасовані, розфасовані по пакетам. Далі ми вчимо теж спеціальну фішку мову мови Kotlin, яка називається Аліаси. Тобто ви можете задавати альтернативні імена для класів, і можете також імпортувати їх під різними іменами. Ну, по поводу імпорту, я не знаю, я цією функцією майже не користуюсь, от, а тайп аліаси іноді корисні. От. Ну, і є ще таке поняття, як value класи. Я теж не так, щоб часто її використовую, але така штука є. Це коли у вас, по суті, є клас з якимось однією змінною, однією властивості. Там, наприклад, ви хочете токен авторизації там зберігати не просто в стрінг. А окремий клас для цього мати, який називати токен, да? ну, щоб більш читабельний код був. От ви можете такий value клас створити, назвати його токен, в ньому буде стрінг. Після компіляції цей клас просто заміниться на звичайний стрінг. Ось в чому суть value клас. По суті, це просто візуальна така штука, яка дозволяє зробити код більш читабельним, але при цьому після компіляції він становиться там звичайним стрінгом. Ну, це, як приклад. Отакі такі от справи. Так. -с. Big City Life MTA Roleplay, нічого собі, нікнейм, супер новина про Курчат Compose. Е, Дякую. да, В паблік там вже вийшло два відео на каналі, можна подивитись. І наступного тижня вийде третя. От, ну це ж перші три відео, як я вже сказав, да. Це там чисто такі принципи розробки на Jetpack Compose. вступ до Jetpack Compose і розбір домашнього завдання, який не зовсім про Jetpack Compose, а скоріше про те, як реалізувати ті принципи руками. От. А вже з четвертого відео, да, вже почнеться сам Compose. Там Hello World, Column, Row і так далі. Complexity, привіт. А, до речі, мабуть, ви були на, на кожному моєму стрімі. Я запам'ятав ваш нікнейм. Часто до мене приходите. Русяо трішки не зрозумів, який сенс перед функцією додавати клас Extension Functions. А, не зовсім зрозумів питання. М Мабуть, я якось погано пояснив, що таке extension функція. ну, дивіться, якщо є якийсь клас, от, наприклад, String, то у цього класу є там набір методів, да? наприклад, length, да? кількість символів у, ці, у цього текстового рядку, або якийсь інші там метод, і семпці, наприклад, чи пустий рядок, чи ні. От, Ви можете додавати extension функції до кожного класу, який там є в мові Kotlin. І таким чином він буде виглядати зовні, наче це метод цього класу, хоча насправді він не є. Методом цього класу. Це теж це чисто синтаксичний сахар. В мові Java замість extension функції використовували просто статичні функції, які першим аргументом приймали об'єкт цього класу. От. Тобто, це теж просто синтаксичний сахар, який виглядає так, наче ця функція є членом цього класу. Хоча, по факту, вона задана окремо. Комплексіті, слава Богу, статіка до поживілля іноді доводить. Ну, дивіться, в Java є статік, в мові статіків немає, але зате в мові Kotlin є top-level Declarations, да, які, по суті, аналоги статіку, можна сказати. І є Companion object, які дозволяють вам робити, по суті, те ж саме. Але так, да, формально статичних властивостей і статичних методів в мові Kotlin їх нема. Владислав Щерба, привіт. Добрий вечір, бажаю гарного стріму. Дякую. На жаль, не можу зараз подивитися, але потім подивлюся. Ну так, да, запис залишиться, якщо що. М -м -м. Роман, який інструмент використовується для того, щоб створювати схему Android додатку. М -м -м. Ну, зазвичай можна це через UML-діаграми робити. Є як і онлайн-інструменти, так і офлайн. От, Так що, no problem. У мене називається якось MDUML. Якось так. Я вже навіть назви точно не пам'ятаю. У мене чисто десктопна програма є, яка це дозволяє робити. Але це можна робити і онлайн тулзами. От. Uh, open source, навіть є open source інструменти, які можна скачати, хоча, вона працю... хоча вони працюють і так собі, але ну то таке. От, Ну і плюс можна там користуватися всякими там Lucid Chart, да, створити там аккаунт, або навіть Фігма, мабуть, але я фігмою не користувався. От Ну, або можете, от, знаєте, от як я цю схемку зробив, да, Це, це просто LibreOffice, цей імпрес. ні, LibreOffice Draw. Програмка називається. Теж можна отак-от красиві діаграмки рисувати. От, ну це так. Це вважайте, як PowerPoint, по суті, для Linux. Окей. Okay. Далі. Об'єктно-орієнтовне програмування. Все те ж саме, що і в мові Java. Да? Абстракція, інкапсуляція, наслідування, поліморфізм. Учим ці, скажімо так, принципи ООП. І відразу ж пробуємо приміняти їх на практиці з використанням там ключових слів і механізмів, які є в мові Kotlin. Вчимо ще таке абстракції у Мові Kotlin, що є абстрактні класи, що в Мові Kotlin є не тільки абстрактні методи, а ще і абстрактні властивості, і тут же вчимо і інтерфейси. Після того, як всю цю жесть ми вивчили, ми переходимо до Finals. Да? Тобто до того, що класи можуть бути відкритими та закритими. В мові Java за замовчуванням всі класи відкриті. Якщо ви це не скажете, прям не позначите там ключовим словом final клас, от, це означає, що кожен клас можна від нього віднаслідуватись і створити свій клас на базі вже існуючого класу. В мові Kotlin все навпаки. Якщо ви об'являєте просто якийсь клас, то він зазвичай закритий. І ви не можете від нього віднаслідуватись. Для того, щоб від нього віднаслідуватись, клас має бути або абстрактним, або інтерфейсом, або позначений ключовим словом open. Тобто клас має бути відкритим. Ну і також в класі треба додавля... додавати, там, якщо це open клас, то можна додати ключове слово Open там до методу та до властивості. Яким чином ви дозволяєте цей метод там перевизначити в потомках цього класу? От такі от особливості. Nested класи це те ж саме, що є в мові Java. В Kotlin теж є. Є nested класи та inner класи. І відмінності точно такі ж: Nested клас не має доступу до класу всередині якого він знаходиться, а інер клас має до нього доступ. Ось це і все. Далі йдуть модифікатори доступу, які, до речі, відрізняються в мові Kotlin від модифікаторів, які в мові Java є. Ну Окрім public, Да? Паблік, він якби і в Африці public, що в мові Java, що в мові Kotlin, public працює однаково. А от всі інші модифікатори, а, ну і Private. В принципі, теж працює однаково, але не зовсім. Там є фішка, що приватні, там є також фішки з приватними методами, коли там у нас не inner класи використовуються. От. А, в цілому, в Java там є такий модифікатор, як Package Private. В Kotlin його такого модифікатору нема, а замість нього є Internal. Це такий модифікатор. Іфікатор доступу який Дозволяє вам використовувати, звертатись до класу тільки всередині модулю, в якому ви знаходитесь. Поза там в інших модулях ви такого класу бачити не будете. Ну або такого методу, якщо він позначений ключовим словом, Internal. І Protected в мові Котлін теж трошки відрізняється від Protected в мові Java. В мові Java модифікатор доступу Protected надавав доступ не тільки до методу там, та класу в потомках, а ще і всім класам, які були в цьому ж самому пакеті, вони теж. Мали доступ до protected методів В Котліні трошки не так. В Котліні функція та метод, яка позначена як Protected, вона буде доступна, по суті, тільки нащадкам. А всі класи, які знаходяться в тому ж самому пакеті, що й цей клас, вони не будуть бачити Protected методів. Оце відмінність від Java, скажімо так. Ну і далі ще одна фішка мови Котлін це sealed класи. Якщо коротко, то sealed класи це, по суті, enum класи на стероїдах. Ось все, що потрібно знати. Тобто, це, скажімо так, не просто якісь значення, а це ієрархія класів, да? там базовий клас, в якому можуть бути там підкласи, в цих підкласах також можуть бути підкласи. І ви можете ці значення використовувати от як Енами, по суті, в мові Java. Але фішка в тому, що в мові Java є ще така штука, як SmartCast. Про неї чуть далі поговоримо. І відповідно, якщо ви перевірили, що е, ваш там змінна у якої є тип сілд-класу, там містить такі, таке то значення, то ви можете безпечно отримати доступ до значень всередині сілд-класу. Ну, от, це якщо так простими словами. Ну, загалом вважати їх продвинутими ено, енамами, це просто треба попрактикувати, попрактикуватись. та все стане зрозуміло. Я, наприклад, от показував приклади використання sealed класів. Це, може, ви бачили в моїх відео по Android, там був клас Result, або я потім його ще переіменував в клас Контейнер. Тобто є базовий sealed клас який називається контейнер, і в ньому є чотири можливі значення: error, там, Pending, empty та Success. От. І при цьому error містить exception, а success містить об'єкт, який там вдалося завантажити там з інтернету або отримати з бази даних, наприклад. Тобто така ну, доволі корисна штука, яка дійсно має свою сферу, скажімо так, де можна її приміняти. І от тут-то ми вчимо і typecasting. В мові Kotlin є декілька способів, як приводити типи. Це небез, да, небезпечний, скажімо так, оператор. Mm, коли ви просто берете якусь змінну, да на ній там пишете оператор там S і далі приводите її там до типу String. Да, був інтеджер був String, і ви там отримуєте клас Cast Exception, і програма валиться з помилкою. Але тим не менш, ви можете цей оператор використовувати, якщо ви точно знаєте, що там Конкретний там підтип, він є точно там екземпляром такого-то базового класу. От. Ну і є сейфкаст оператор. Він пробує привести тип класу А до класу Б тільки якщо це можливо зробити. Якщо це зробити неможливо, то він повертає null, значення null, і ви далі, відповідно, можете якусь альтернативну логіку там дописати в програмі. Ну і точно так же є операція перевірки на тип, це із та не із, Тобто, чи є якийсь об'єкт типом такого-то класу, чи не є він типом такого-то класу. Ну і також сильна штука мови Kotlin це смарткасти. В мові Java, якщо ви там пишете if А там із String, да, тобто якщо там змінна А є текстовим рядком, то зробить то-те-то-то. -те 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 -те. І якщо ця змінна вона мала більш базовий тип, наприклад, Object, то всередині цього ifu, вам потрібно все одно додатково було б використовувати такий оператор, як S, да, для того, щоб приводити тип до стрінга знову. Тобто, по суті, у вас. От там два рази підряд приводиться тип, хоча, по факту, ви вже іфом перевірили, що це точна стрінг. В мові Kotlin є така штука, як SmartCast. Якщо ви за допомогою якогось оператору порівняння вже порівняли, що у змінній там такий-то є такий-то тип, то далі ви просто працюєте з ним, як зі звичайним типом. Не треба приводити його додатково ще раз. Оце і є SmartCast. Ну і далі ще одна фішка мови Kotlin – це делегати. Да. Якщо в Java і в багатьох там мовах програмування це такий паттерн проєктування, який там треба вручну реалізовувати, то в мові Kotlin є спеціальні ключові слова, які спрощують трошки цю роботу. По-перше, в мові Kotlin є, скажімо так, делегати властивостей, да, Property Delegates. Наприклад, звичайні стандартні, це lazy, observable та vetoable. Ну, можете загуглити офіційну документацію та почитати про те, як вони працюють. Якщо ви, наприклад, якусь властивість об'являєте як Lazy, то це буде по суті лінивий розрахунок того значення, який буде потім у властивості. Наприклад, ви можете написати там val a by lazy і далі блок коду, який обчислює значення. І, він, і це значення буде обчислюватись тільки один раз при першому доступі. От, буває корисно для економії ресурсів. От, ну і далі є у нас також делегати, там, делегати однієї властивості до інших властивостей. Коли в нас є там вал А, є вал Б, так от ви можете зробити, що властивість Б буде по суті посилатись на властивість А. І є також делегат до колекції типу map, Це колекція, це словник, да, ключ значення. от. Я її, в принципі, використовував не так часто, але в принципі ви теж можете використовувати. От. Це коли є у вас пари, там ключ значення, да, там в стрінгу ім'я змінної, а значення там це значення цієї змінної. І ви можете делегатом з цієї мапи дістати значення і таким чином звичайну колекцію мап перетворити в просту змінну. От. Ну і кастомні делегати теж треба писати. Uh, в мене, по-моєму, навіть був приклад делегату. Да, недавно я публікував відео на каналі, там був делегат для Байденгу. От, тому, в принципі, можете подивитись. От, це просто клас, який, а, по, по суті, от, Lazy обсерував второ, це вони реалізуються за допомогою класів, да, які є делегатами. От ви можете також і свій делегат написати. Ну і також Kotlin дозволяє реалізовувати такий примітивний паттерн делегату. Це коли у вас є інтерфейс. Uh, і у вас є, наприклад, клас, який реалізує цей інтерфейс, і потім ви пишете ще одну реалізацію цього інтерфейсу. Ви в конструктор другої реалізації можете передати об'єкт першого класу, який вже реалізований. А потім за допомогою оператору BY сказати: Ну, коротше, всі методи, які є в інтерфейсі, от вони реалізуються цим об'єктом, який вже до цього реалізований. І тому вам не треба і всі виклики у цього другої реалізації вони будуть звертатись до першої реалізації. І у вас не буде, як в Java, там 10 полупустих методів. От, У вас буде просто дуже коротка записть класу. Запис класу. от Ну Це теж чисто така штука е синтаксичний сахар. от Ну і далі цікава тема це Дженерики в мові Kotlin. Котлін. Е е е е так що, мабуть, я про них і відео буду окремо записувати. От, але то побачимо. От, ну, тут дженерики вони доволі схожі на дженерики, які є в мові Java. Да? Ми вивчаємо базу про дженерики, що можна сказати, що є там в мене клас, у якого буде деякий абстрактний невідомий тип T. І потім у нас можуть бути змінні з цим типом, у нас можуть бути методи, які повертають невідомий тип t. От. А потім при створенні вже об'єкту цього класу ви вказуєте, що цей тип T це, наприклад, стрінг. От, або там інтечер, або якийсь там юзер. От, ну і так далі. Наприклад, можна написати клас, який буде там кешувати значення в пам'яті, да, і ви можете там метод get і set, і відповідно потім ви будете створювати кеш для юзеру, кеш для settings, там кеш ще для чогось і так далі. В принципі, от якщо от подивитись на колекції. Да, List, Set і Map, то вони вже працюють з дженериками, тому що ви можете створити ліст, який містить в себе тільки текстові рядки, або ліст, який містить в себе там тільки числа. От це є дженерики. Оце така база про дженерики. Потім ми вивчаємо, що в дженеріках є Bounds, да? upper bound і multiple upper bound, Тобто це коли ви створюєте такий клас з таким дженеріком, в який ви можете потім покласти не будь-який тип, а тільки тип з певної ієрархії, тобто тільки тип, який реалізує там якийсь інтерфейс або якийсь клас. Ну або прям взагалі вказати декілька там. Типів, декілька інтерфейсів, і відповідно, коли користувач буде створювати об'єкт вашого класу, то він зможе в якості Дженерику вказати тільки такий тип, який буде реалізовувати одночасно там обидві ієрархії, там обидва інтерфейси Ну і далі є доволі специфічна для котляна штука, яка ну трошки відрізняється від того, що є в Java, це declaration variants variance, да, і use variants variance. Ну, це, скажімо так, ви можете для дженеріків, Ну, є така штука при дженеріках, що якщо ви об'являєте, наприклад, список із, скажімо так, об'єктів типу number, абстрактне число, і ви об'являєте список із типу integer, тобто більш конкретного типу не просто будь-яке число, а ціле число, то list integer це не є під типом list number. Щоб це зрозуміти, на словах це складно пояснити, це треба на прикладі, по суті, пояснювати. от, Я думаю, ви можете нагухлити легко ці приклади, в яких прям чітко поясняється, чому list integer не є під типом там, number. От. А може, я і спробую це пояснити. А ладно, я все одно буду окремо відео про женерики записувати, тому я там це і поясню. От. Ну, а use site variants це те ж саме, що і є в мові Java. От, по суті, да, input projection, output projection. Так що, да, тут просто просто треба, скажімо так, сісти і про дженерики добре прочитати. Ну, або почекати, поки я там відео зроблю. Я думаю, може, через місяць вийде. Хоча, ні, стоп. Теж там про Compose планую ще писати. Ну, ладно, коли-небудь я зроблю відео. Побачимо, коли. От. Ну і далі функціональне програмування, функції, які можуть приймати інші функції, лямбди, як створювати лямбди, як викликати лямбди, що таке функціональні інтерфейси. ну Якщо ви Java вже проходили, то ви знаєте, що таке функціональні інтерфейси, як викликати робити лямбди простим посиланням там на методи, да, які в Kotlin там називаються не method references, а callable references, але тим не менш суть одна і та ж. От, і також окремо лямбди в інлайн-функціях. Ну а про інлайн-функції я там для спонсорів каналу робив окреме відео, тому за бажанням можете там стати спонсором та подивитись. от, Але в цілому, так. Да, от тут стільки всього про лямбди, набагато більше, ніж в мові Java. Є також scoped функції да, Це функції, в яких є лямбди, але ці лямбди, а У них ще є переопридільний, скажімо так, посилання ЗИС, які є в класі, да Ось оце. Тому. Ну так, да, це така особливість, скажімо так, не тільки мови Kotlin, а й взагалі от таких мов, як Groovy, наприклад, там теж є Scoped functions. І приклади стандартних scope functions. Це загальновідомі, мабуть, вам всім LET, Apply, take If, With, Run і also. Ну, take If не відносять взагалі до Scoped functions. Хоча по суті вона такою все-таки є. Ну Як на мене, але тим не менш зазвичай 5 вказують let, with, Apply, Run і also, Ну, Take-IF використовують в комбінації з цими функціями. Тобто, можливо, ви бачили там такі статті, як Kotlin way, що там код не має містити ifів, і замість них ми там користуємося apply, take if'ом і так далі. Е, ну... Це, скажімо так, палка про два кінці. Да? Тобто, да, код у вас буде більш лаконічним, але може стати менш читабельним. Тому, е, да, їх можна використовувати, але просто сильно, скажімо так, склонятись в Scoped Functions замість там звичайних операторів, теж не варто, скажімо так. Але так, бувають іноді корисними і можуть спростити написання коду. Ну а далі, input, output, Stream – це все те саме, що було в мові Java. Да? Input stream це вхідний потік даних, output stream це вихідний потік даних, і різні реалізації, плюс додаткові extension методи, які є тільки в мові Kotlin, різні реалізації цих input streamів і також так називаємо функція use. Це по суті от в мові Java то, що я казав на початку відео, там був try-catch with resources. То от в Kotlin аналог try-catch with resources це функція use. Ну, Далі рідери і райтери, по суті, те ж саме, що і input output стріми, але вони працюють не з байтами, а з символами, з текстом символами. Ну і далі про серіалізацію. Що таке Java-серіалізація? Це те саме, що й було в мові Java. Ну, і плюс є окремі бібліотеки в Kotlin, да, Kotlin Serialization Libraries, які дозволяють вам серіалізовувати ваші там, об'єкти ваших класів там, в JSON там, чи в XML, наприклад. От, тому теж можете погуглити на цю тему. Ну і робота з файлами. Все те саме, що і в мові Java. Buffered Output stream, buffered Writer, об'єкт file, file input stream, file output stream, Random Access File. Це все те саме, що і в Java. Ну і file, file walk, та клас, який дозволяє вам гуляти по файловій системі, скажімо так. Ну і далі асинхронне програмування. Починаємо ми з Java потоків, да, як зазвичай. Якщо ви в Java це вже пройшли, то вам це не треба проходити. Да. Тут потоки, Executor Services, колекції, які синхронізовані, там ще таке взагалі синхронізація, атомарні типи даних та операції, ну і які бувають там підводні камені, скажімо так, із асинхронним програмуванням. А далі чисто фішка мови Kotlin, це kotlin корутини та Kotlin Котлін корутини це по суті, ну, скажімо так, з точки зору мови Kotlin, Java потоки це більш low-level style, да, коли ви прям спускаєтесь на рівень там потоків і щось робите. А в Котліні набагато удобніше користуватись саме корутинами. От. І. Починаєте ви вивчення коротин, ну тут багато чого треба пояснювати, да? як створювати коротину, запускати, що таке suspend функції, що таке взагалі structured concurrency, це прямо окремі статті, скажімо так, і з чого там складаються да, ці коротини, що у корутини є контекст, що корутину там. В більшості випадків можна її скасовувати, що складається там корутина з диспатчера, там job імені і корутін Exception Handler, що у корутини є корутин Scope. Ну і також дві самі популярні функції, які використовуються разом з корутинами: це with context, Ну, і ще ну не так, щоб прям популярна, але іноді вам треба якийсь старий код, який не є корутинами, перетворити в корутину. Для цього можна використовувати. Функцію Suspend Cancellable coroutine. Ну і далі Kotlin Flow. По суті, якщо ви вдруг знайомі з RxJava, то от вам Kotlin Flow. це аналог RxJava. Там обсервабл, був і так далі. От після того, як ви вчили корутин, тобто корутин – це по суті асинхронна така штука, яка вам повертає одне значення. Kotlin Flow, він може там бути безкінечним або скінченним і може повертати багато значень. По суті, Kotlin Flow – це дуже продвинутий аналог паттерну обсерверу, да, коли ви можете прослуховувати якісь значення. От, або там виконувати синхронні операції, які можуть там повертати спочатку закешоване значення, а потім реальне значення. Тут ми вчимо відмінності холодних флоу від гарячих флоу, вчимо їх оператори, е, вчимо, як створювати холодні флоу, вчимо як створювати гарячі флоу, вчимо як відміняти флоу і як комбінувати флоу між собою. По суті, ви можете вважати, що флоу – це едака, така гримуча сміть комбінації корутин. Sequences, да? десь тут були вони. Да? от Sequences і Collection. От, якщо їх об'єднати в одне ціле, оце і буде Kotlin Flow. По суті, асинхронні колекції, скажімо так. А, до речі, я тут, мабуть, не написав про Channels, да? да, Мабуть, про Channels я не написав, але перед тим, як вивчати Kotlin Флос, в принципі, можна ще й вивчити, що таке Channels або канали в Kotlin. От. Ну а далі це вже, скажімо так, фінішня пряма. Трошки можемо вивчити стек TCP-IP, як працювати з JavaSoкетами, щоб створити примітивний додаток, який може пересилати там клієнт-сервер, і створити після цього чат application, який може там, ви можете з одного комп'ютеру відправити повідомлення, з іншого отримати повідомлення і так далі. Опціонально, Java, Date Time, API, як працювати з датою та часом, теж можете вивчити. А в це все інше я скопіював те, що було і в попередньому. В попередньому стрімі, коли ми розбирали мову Java. от В принципі, якщо ви на Java оце все реалізували, то я б навіть сказав, би що вам не обов'язково от такий курсовий проект, скажімо так, на Мові Котлін. Хоча, по, по бажанню, ви можете зробити це, використовуючи от всі оці фішки, які є в Мові Котлін. Дата класи, sealed класи. Value класи, да, там, оператори, тобто, і потім порівняти, скільки коду у вас вийшло на мові Java і скільки коду вийшло на мові Kotlin, да, І подивитися що да на мові Kotlin буде більш лаконічний код. От. Тому якось от так. Ну і після цього да, вчити що таке garbage Collector, да, зборщик мусора, як працює пам'ять у мові Java, навіщо він потрібен? От. І плюс додатково, так як ми все-таки там комп'ютерщики, програмісти, всі діла і так далі, то також бажано вивчити бінарну систему. 16-річну систему, навіщо вони використовуються, і побітові операції. Ну, це так. Я б не сказав, що прям при написанні прикладних додатків це вам знадобиться, але в цілому просто розуміння, як це працює, да? що взагалі-то комп'ютер він працює з нулями та одиницями, це може бути вам корисно. Ось так от, от в принципі, ми і розібрали ROADMAP по мові Kotlin. Вийшло навіть швидше, ніж я думав. Навіть набагато швидше. А, ну, мабуть, тому що половину я вже пояснив, коли ми джаву розбирали, і тому я дуже багато чого пропускав. От. І оцей от файлик, в принципі, я його пошарю після стріму, залишу в закріпленому коментарі. От. Ви можете його скачати і потім вже його використовувати. Таким чином, мовим станом на цей момент, що ми зробили? У нас roadmap складається з трьох частин: Java, Kotlin та Android. Ми пройшли roadmap по мові Java. Ми також пройшли roadmap по мові Kotlin. І у нас що залишається? Правильно, у нас залишається roadmap по мові Android. Я думаю, що наступний стрім буде через два тижні. Можливо, там в мене з'явиться форс-мажор цілком вірогідно. В цьому разі він тоді буде не через два тижні, а через чотири, але я сподіваюся, що буде через два тижні. Тобто, теж, скоріш за все, або в суботу, або в неділю приблизно в точно такий же час. Я там думаю 19.00 нормально буде. От буде окремий стрім через два тижні по родмапу вже по самому Андроїду. Бо ми вже, як би знаємо, роудмап по джаві, родмап по Kotlin, ми всі такі круті, ми там вивчили вже всі фішки мов програмування, може по навгудном. Співбесіду пройти по мови Котліну і Java Core. от І залишився нам тільки тільки Android, по суті. От, ну, можливо, я, до речі, в Android ще й включу окремо. Ну, скажімо так, я просто скажу, мабуть, просто на словах, Да я не знаю, чи буду я це включати в roadmap Мабуть, що включу, от як, в принципі, Да От як от в Котліні, да, я в кінці включив там про ці типу, побітові оператори. Та про Garbage Collector, в кінці родмапи по Android я також додам, скажімо так, пункт про систему контролю версій, таке як Git. Да, Саме популярна. Якщо ви, як трейні, як джун будете знати основи Гіта, це вам дасть прям дуже великий плюс для того, щоб там навіть знайти собі першу роботу. От, тому що зазвичай на це забувають, але на це не треба забувати. Бо розробка додатків вона ведеться зазвичай не однією людиною, а в команді. І відповідно у вас буде репозиторій, от як на гітхабі. Да? По суті, що таке гіт? Git? От Гітхаб, да, сервер, який хостить репозиторі... Git репозиторії репозиторії. От, Коли я там робив плейліст по Android, то я весь код заливав на GitHub. От. А для того, щоб адекватно працювати з гідхабом, вам потрібно знати Git. От, Тому я думаю, що в кінці родмапу по Android, я, я також пару слів скажу про Git. Ну, я не буду там розказувати, що там є бранчі, коміти, мержі і так далі. Я просто вам уточню, що бажано це знати, і ви хоча б в голові будете це тримати, що ага, Git треба вивчити, і це буде доволі таки солідним плюсом для мене, якщо я буду знати систему контролю версії. Отак от, от. Тому да наступного разу поговоримо про Android. Так, що у нас в чаті, а в чаті нічого да нема. Ну, ладно, ладно. Хай вольтаж привіт, крутий стрім, дякую. Максим Андрійченко, чи можете порадити якусь літературу або ресурс для всього цього для вивчення. Uh, загалом я зазвичай раджу офіційну документацію. Ну там, типу, код лаби Гугла і документацію по андроїду. Чому так? Тому що все інше дуже швидко застаріває. Ну, або можете подивитись мої відео на каналі. Хоча там теж вже я там робив їх два роки тому, або да, півтора роки назад, а вже там багато інформації теж застаріло. От, але, тим не менш, да, як основу можете спробувати подивитись. От. Uh, Андрій Антонів, привіт. Uh, просто напишу, що це шикарний україномовний контент по Android-програмуванню. Однозначно бракує такого контенту. Пропоную розширити контент до Compose Multiplatform, KMM Android версу iOS Desktop. Uh, дякую за гарні слова. Дякую за відгук. Um, початпак Compose я вже почав записувати відео. ну Зараз, правда, відео виходять у мене, так, скажімо так, раз на два тижні, тому цей курс розтягнеться, мабуть, по Compose до кінця року, я думаю. От, А так в цілому, да, потім після Compose можна буде щось інше. Е, я навіть думаю, що там після Compose, скоріше за все, буде щось, типу додаток з нуля, плюс Firebase, Ну, а далі там можна буде розібрати і KMM, чи щось інше. Ну, то, то таке, то час покаже. От, по, Поки в мене ціль, е, курс по Compose зробити. І там перші два відео вже вийшли. А, Макс Матюшко, привіт. Чи є україномовна документація по Котляну? От якраз щодо документації я рекомендую на англійській мові. Тому що офіційна документація, вона англійською мовою, а навіть та документація, яка там переведена типу російською мовою, вона ну не завжди переведена коректно, скажімо так. Тому краще читати її англійською мовою, і це, до речі, ще один е, пункт в сторону того, що програмісту треба знати англійську мову, хоча б на рівні читання документації та написання англійського тексту, хоча б а в ідеалі ще й слухати і щось говорити. От, тому що в основному IT це все таки робота на зарубіж, да там англомовні країни і так далі. От. Гід uh, маст have для любого розробника, так як і англійська мова, да, от це те, що я от тільки що сказав. Гід це дуже великий плюс для джуна. Ну просто якщо ви не вивчите Git, то вас його потім, якщо ви потім попадете на роботу, то вам заставлять його вчити на роботі. Тому гід так, якщо ви Git вивчите зарані, то це буде солідним плюсом. Тобто, по суті, уявіть собі ситуацію, що приходить, да, є два кандидати: один. Однакового рівня, але один знає дід, а інший не знає дід. Візьмуть того, хто знає дід, тому що того, хто не знає, його ще треба буде навчити цьому гіту. І це, типу, додаткові там сили компанії треба потратити, у вас там ментор повинен бути. А якщо ви ще й вчите, а якщо ще в компанії там не налаштовані рули, дата на дід ви ще можете в мастер щось вкомітити на те, і потім все поламається. Так що да, якщо вибирати от два абсолютно однакових кандидати. Але один знає, гід, другий не знає, то, очевидно, вибір в пользу того, хто знає. От тому так, да, гід це have. А Євген Марту, дякую, спасибі, привіт. Так, ну, наче все. Що у нас? Питань більше ніяких нема. Виходить, в мене, що кожен наступний стрім він більше короткий, ніж попередній. Да, виходить, що я вчусь робити стріми більш короткими. А Валентин Кулахін, які теми будуть, будуть розбиратися? Ви маєте на увазі, які теми будуть в Андроїді? Ну, все, що стосується основ Андроїду, тобто там про процес, про активіті, про фрагмент? Uh, Compose, я, мабуть, теж затрону, але чисто базово, що от є така штука, як Compose, яка, скоріш за все, замінить собою Android Views. От, але Android Views все одно треба знати. От, як не дивно, треба знати, по-перше, тому що старі проекти вони на Android Views і XML пишуться, а не на Compose. А по-друге, тому що Android Views це все-таки, як скажемо так, частина Android SDK, а Compose це надстройка над Android SDK, яка працює на базі того, що вже є в Android SDK. І по суті, Compose. Це є така штука, да, як Composable View, да, можна сказати. Composable view це view, яка рисує контент, який написаний на Compose. Тому, е якщо там ми беремо якісь кастомні нотифікації, то вони теж пишуться на Android View, а не на Compose. От, тому Android View все одно і XML треба буде знати, тому що це частина операційної системи. Я, я вже, мабуть, приводив аналог, що Compose і Android View це приблизно як. Хендлер-лупер та крутини, хендлер-лупер це такі основні механізми Android, які теж бажано знати, як вони працюють і для чого вони потрібні, але по факту напряму їх ви їх уже не використовуєте, ви користуєтесь крутинами. От. Тобто, да, там про маніфест, про структуру проєкту, про ресурси, про локалізацію, базові там якісь компонувальники, які є в XML, базово про Compose, що там ще таке є? Хендлер, лупер, головний потік, що таке кращі, що таке Application Not Responding, контекст, uh, да, які бувають види контексту. Там application контекст, Activity контекст, uh, програмні компоненти або Application Components, да, що їх там є 4 штуки, uh, там служба, Activity, контент-провайдер та broadcast receiver, да, як вони працюють. Мені файл, мені що там ще архітектура MVVM, ну і так далі, і тому подібне. Коротше, я ще придумаю, я з голови так можу щось забути. Робота зі SQLite, з базами даних, робота з мережею, навігація. Там навігація на фрагментах, навігація на Navigation Component, бібліотека room, бібліотека Retrofit, HTTP, чиста архітектура, Clean Architecture, Dagger, Hilt, взагалі Dependency Inversion, там, та і все. Ну, оце базово, я вам за 5 хвилин розказав, наступний стрім виходить. От так от. А... А, як не засипати, коли я читаю доки? А коли я читаю доки? Я наче доки не зачитував. От Чи чи ви Ну ви маєте на увазі, що як не засипати там на моїх стрімах, що я там розказую чи на моїх відосах? Ну, не знаю, не знаю. Якщо ви засипаєте, то, ну да є, є очевидна проблема. Може на моїй стороні, а може і не на моїй, я не знаю. Так, а, а якщо ви маєте на увазі просто офіційну документацію, ну, якщо її не слухати, а читати, то якби читання це процес, який. Потребує більшої активності вашого мозку. Да? Тобто ви про себе все це прочитуєте, щитуєте, по суті, текст з екрану, і засипати, ну, скажімо так, складніше за читанням, ніж коли ви просто навушники включили і щось слухаєте. От. Е в принципі, ні, я маю увазі не читати Java-доки. Ні, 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 ні. Ні в якому разі. Java-доки ви читаєте тільки тоді, коли ви не зрозуміли е, туторіали, по суті, по Android. На androiddevelopers.com є туторіали, а є. Офіційна дока, як Java-дока, яка там просто референс по всьому класу зі всіма методами. Читаємо ми спочатку не оцю офіційну доку, а читаємо офіційні туторіали, які є там, або туторіали, які є в кодлабах. Вони не такі нудні, як офіційна суха документація, да, як по ГОСТу. А вже якщо нам там щось не зрозуміло, або ми не знайшли, то тоді, да, тоді ми переходимо вже і як то кажуть, куримо мануали, да, як кажуть розробники. От тому. Ну, так, от якось так. Тобто, не треба. Тобто, ми, ми йдемо по принципу від більш простого до самого складного. Тобто, спочатку ми можемо просто, якщо є якесь питання, спробувати його нагуглити да? на Stack Overflow, да? наприклад, так званий Stack Overflow Drive and Development, але. Ну, Тут теж є нюанси, що, що на Stack Overflow далеко не завжди є правильні відповіді. Тому якщо є якась стаття там, типу на медіумі, чи якщо є в офіційній доті пояснення, то це самий кращий варіант, саме як туторіал. Якщо його нема, то тоді можна спробувати в, яких стат... в якихось статтях знайти, хоча там теж можуть бути не завжди правильні варіанти, але тим не менш вони будуть як мінімум адекватні. І більше того, є такий принцип, да, що будь-який неадекватний код, який завернутий. В красиву обертку, це вже можна вважати плюс-мінус адекватним кодом. Тобто Android-розробка Да це така штука, що у вас Ну точно виникне хоча б раз в житті така ситуація, що вам прийдеться писати поганий код. Наприклад, там коди для специфічної моделі телефону, в якої там, клавіатура якась от погано працює. Або там як у нас було код з камерою, що для конкретних моделей там камеру треба. Таким-чином то чином оброблювати, а не іншим чином. І там був просто if else, if else, да, або там Вен Свіч, що там, якщо модель така, то робити те, то і там така простиня коду, або якщо там така та модель, то роби щось інше. От якщо ми все це о, оцю всю ужас, жесть завернемо в якийсь інтерфейс і назвемо там класним одним методом, там doSUMSI. Це вже з точки зору зовнішнього спостерігача, це вже буде більш-менш адекватно. Тобто ви ізолювали ваш код і все зашибісь. Тому навіть якщо ви в статтях знаходите щось схоже, не зовсім там гарне, ви можете завжди його ізолювати. І це буде гарним рішенням, ніж копіпастити там повсюди, де у вас клавіатура та використовується там якась кастомна. От, а загалом, да О, найкращий варіант це офіційний туторіал. Від Android, офіційна Java але там сухі тексти треба експериментувати. Або якісь там англомовні статті, типу, з Medium, там, чи хоча б з такого Можете ще GPT ще спитати, ну і так далі. от Ну і також, в принципі, книги, вони теж корисні, хоча вони дуже швидко застаріваються. Тут є момент з книгами. От. Тому такі от справи. Так, ну, більше питань, наче, нема. Окей, тоді підсумуємо. Наступного разу через два тижні або, можливо, через чотири тижні буде roadmap уже по самому Android. Roadmap по Java ми пройшли. Roadmap по Kotlin ми. Теж пройшли. А, посилання на цю великолепну картинку, да маленьку таку, я не знаю, на ліст А2 вона поміститься, чи А1, якщо друкувати. Але, тим не менш, посилання я залишив в коментарі під стрілом трохи пізніше. та і сам стрім буде доступний в записі. Так що на цьому в мене на сьогодні все. Якщо немає ні в кого більше ніяких питань, то. Дякую за увагу. Всім удачі, побачимось. Почекаю 5 секунд. Якщо питань то точно завершаю стрім і запущу фінальні титри з переліком всіх спонсорів каналу. Да, дякую всім спонсорам за підтримку. На цьому в мене на сьогодні все.